где на страшном шоці, где на вообще для кого-то страшно. Для тієї заспокоїли. Це її навіть не просто трусило, її прям підкидувало ось так. Це дуже страшно. Ми були вдома, так. Чоловік почув перший вибух. І ми вскочили з ліжка, почали вдіватися. Такий паніка, шок. Скло вибило на кухні вибило скло разом з рамою. Балкона теж немає скла, але в кімнаті, слава Богу, все добре. Втримала занавіска, скло, щоб нам не пошкодити нічого того, що ми спимо. У нас бомбоубежище во дворі. Что срочно все в убежище. И тут был выстрел. Ну, не выстрел, а попала бомба или ракета в дом рядом. И с волной все выбило. Хорошо, что я был в коридоре. Так бы могло завалить просто это. Ну и все. А остальное все были в бомбоубежище. Там все люди, которые могли это, сбежались. Вот такое вот. Но разрушенное. Теперь не знаем, что делать просто. Ну, как все делать? Как-то жить надо. Вот такое вот.